мені цікавий не процес, мені цікаво суд речей. Мені здається, що от вибори закінчилися, у нас хтось цього не зрозумів, вибачте. Але питання якраз в тому, що зараз, коли ми критикували тоді президента за те, що він призначає якраз голову антикорупційного бюро, а не вибирає його комісія. Тобто він його призначає за поданням конкурсної комісії, але саме призначає президент. І ми це дуже критикували. І якраз президент зараз зробив такий. По Національному банку він зробить? Президент зробить. По Національному банку він зробить? Ні, ну він по Національному банку. Альона, зробить чи ні? Слухайте, я ж не представляю політику президента. Так, Національний банк. Ви ж кажете тільки про бюро. А говоріть про Національний банк, про Службу безпеки. Ви мені не за все хочете сказати, вибачте. Можна? Ні, ну говоріть про все. Якщо ви будете казати про все, я буду мовчати. Тільки кажіть про все. Кажу. Так от, президент якраз зараз сказав цікаві речі, які мають обговорюватися в суспільстві, але тут важлива суть, тут не важливий процес, тут важливо, що ми всі дійсно вперше об'єдналися, і це те, про що говорили всі молоді політики. Як ви сказали, 44% зараз нових політиків, ми всі хотіли якраз широкої коаліції, ми хотіли демократичної коаліції. Ну, слухайте, нам вперше в історії України вдалося створити таку коаліцію з 302 голосів за один день, перший день. Друга точка зрения, між прочим, Альон, що чим більше партій в коаліції, тим менше Вы как молодой политик и еще 40 молодых реформаторов, вы лично принимали участие в выдвижении министров? Вот скажите вы честно. Выдвижения министров еще не было, смотрите. Ну, меня интересовала опять-таки суть реформы, принципы, которые мы вкладываем в это коалиционное соглашение. Кто будет реализовывать реформы? Мы задавали вопрос. Ну и остальные, из моей партии была, подождите, я была на последнем как раз заседании, когда подписывали в час ночи, в час 45 коалиционное соглашение. И это было непросто, и были дискуссии, и были дебаты, и это как раз мне дало надежду, что в этих дебатах мы сможем договориться. Но посмотрите, вся страна хочет, чтобы мы наконец объединились и договорились и двигались вперед. Страна не хочет слышать дальше, что все виноваты, но никто ничего не делает, и зачем был вообще Майдан. Давайте уже все-таки договариваться и говорить о конкретных реформах. Я, например, готовилась и принесла сегодня листик как раз с реформами. А не говорить о том, иностранцы, не иностранцы, какой процесс, плохая коалиция, хорошая.